Семеро студентів-іноземців прийшли до Тернопільської філії суспільного мовлення за півгодини до початку диктанту. Ми подумали, що українську мову насправді вивчити не так складно, як дехто говорить, чи як може здатися. Тому ми запросили іноземних студентів, які кілька років або навіть менше тут в Тернополі проживають і навчаються, і їм вдалося за короткий термін вивчити українську мову, тому вони сьогодні завітали до нас писати разом диктант. Радіодиктант розпочинається об 11:30. Читає його доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Його треба записувати з абзацу. Крила України. Послухайте перше речення диктанту. Його треба записувати з абзацу. Що спадає на думку, коли чуємо слово «мрія»? За 20 хвилин 18-й радіодиктант Національної єдності завершується. Алішіар Сирія, радіодиктант з української мови, писав уперше. Він навчається в Тернопільському технічному університеті. Разом з ним прийшли ще троє його товаришів. Хотіли би знати, які і наскільки знаємо українську мову, і як граматику. Треба бути дуже уважні, там слухати і так і з граматику там. Ваоїбо Донатус Джунор з Нігерії каже, писати йому трохи легше, ніж розмовляти. Тетяна. Знаю, що я майже все написав правильно, тому що я дуже добре вмію написати український диктант. Жанджі Енгонго з Габону в Україні 4 роки. Це було трошки важко, точно, але нормально. Багато великі слова, які я ще не чув, і тоді було важко писати. Буйло Урбан навчатися до Тернополя приїхав з Конго. Прийшов писати диктант, щоб перевірити свої знання з української мови, яку вчить 5 років. Найскладніше було вимог, просто наскільки ми звикли писати, як ми чуємо. Трошки є деякі слова, повідмінки відрізняються, як ми чуємо, то було б для мене найскладніше. Сулейман Брімах Салу, студент Тернопільського національного економічного університету зі С'єра-Леоне, каже, диктант був нелегкий. Було тяжко, але непогано. Четверо студентів-іноземців, які писали радіодиктант у Тернопільській філії суспільного мовлення, надіслали свої роботи для перевірки на адресу Українського радіо. Троє обрали варіант самоперевірки. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.